Сергію, зараз давайте долучимо до розмови Володимира Омеляна, міністр інфраструктури України з 16 по 19 роки. Пане Володимире, вітаємо вас. Добрый вечер, витаю вас. Я бы начал с вопроса о том, что мы сейчас пытались дозвониться Ахтему Чойгозу, вернее, он нам пытался дозвониться, но он в поезде, там нет связи. Это бывший профильный, наверное, вопрос. Но дело в том, что не только связь в поезде может пропасть, но и может пропасть вещание нашего канала. Вот, и как вы считаете, почему это происходит? І збираємо офіційні позиції від екс-чиновників, нинішніх чиновників, і безпосередньо ваша позиція цікава. Насправді, в першу чергу, я вдячний вам за цей дзвінок. Я був частим гостем вашого каналу, і я вважаю, що для КАС цей канал повинен продовжити свою роботу при будь-яких обставинах. Бо він має надзвичайно важливу не лише інформаційну, але й політичну роль. Саме завдяки вам ми дізнаємося про реальні події на півострові, які зараз окуповані Російською Федерацією. І наші громадяни, які перебувають там під окупацією, можуть чути правду про Україну, причому так само і кримськотатарською мовою. Для мене очевидним є факт, що влада нинішня під красивими гаслами переслідує абсолютно інші антиукраїнські цілі. Ми бачимо, що для них зараз ключове – це подати воду в Крим, помилково називаючи, на окремі народні депутати від «Слуги народу» називають там Крим ледь не російською територією. Водночас вони хочуть перекрити інформаційну правду, закривши фактично чи потураючи закриттю каналу ОТР. Це ганебно і це недопустимо, бо це матиме фатальні наслідки для усіх. Це питання, безумовно, сьогодні і самих журналістів, у вас чудовий колектив, я дуже люблю багатьох з вас, ви працюєте дуже професійно. Але це питання подальшого Криму і питання подальшої України, якою вона буде. Бо хто би що не говорив, але завжди свято переконаний, якщо ми дамо Росії можливість відтяти Крим, наступного дня вони захоплять всю Україну. Тому, борючись сьогодні спільно з кримськими татарами за українську територіальну цілісність, ми відстоїмо всю державу, а не просто півострів, який сьогодні під окупацією. Тому я сподіваюся, що все-таки влада схаменеться, і вона знайде рішення, як відновити фінансування вашого унікального каналу. Особливо на фоні того, що я чую, що новостворений канал, який має передавати своє бачення на Донбас, буде керуватися менеджерами ледь не 112-го каналу, який має абсолютно проросійський напрям. Тому я все-таки хочу побачити в українській владі. І, безумовно, я би дуже чекав все-таки, щоб український парламент закріпив Конституцію України абсолютно інший статус кримського народу и Крымского півострова. Владимир, вот к вам вопрос как к министру. Может ли действительно министр стать заложником решения казначейства? То есть вот министр дает распоряжение, казначейство блокирует, а министерство не может решить этот вопрос уже в течение нескольких дней? Знаєте, я дуже щасливий, що я вже не міністр з вересня минулого року, і особливо в цьому уряді. Але виходячи з свого власного досвіду, я вважаю, що це все відмовки, це брехня. Тому що якщо би чинний міністр Бородянський мав бажання, він би знайшов шлях. Коли в тебе бажання немає, можна знайти сотні причин. Я наведу приклад останній, який був в моїй каденції, це фактично останній місяць перебування на посаді, коли раптом Баришівський суд виносить рішення зупинити українську авіаційну компанію SkyUp, яка була єдиним конкурентом іншої української авіакомпанії. В принципі, як міністр, я мав абсолютно всі підстави розвести руками і сказати, що ви знаєте, є рішення суду, я його виконую, і українці більше літатимуть, тільки цієї компанії більше не літають. Я зробив все можливе, мені це вдалося, що рішення Баришівського суду було зупинене, воно не було виконане. І більше того, суддя понесла відповідне покарання з боку Вищої ради юстиції. Тому в цій ситуації, якби з боку пана міністра було бажання, шлях знаходиться дуже просто. Повірте, уряд здатен протягом однієї доби винести всі необхідні рішення. Інколи це відбувається протягом однієї години. Якщо посилається причина на якісь внутрішні бюрократичні перепони, це є чітко сигнал. Вони цього не хочуть, вони хочуть закрити АТР.